10 років за ґратами апеляційний суд Луганської області залишив без змін вирок Новоайдарського райсуду російському військовослужбовцю Віктору Агєєву. Про це сьогодні Суспільному розповів його адвокат Віктор Чевгус. Агєєва визнали винним у незаконному зберіганні та носінні зброї й участі в терористичній організації. Части обвинения по 258 со значком 3, часть 1, части террористической организации, здесь, конечно же, квалификация спорная. Здесь можно говорить об участии в незаконном вооруженном формировании, но там наказание значительно мягче. Я со вторника буду подавать кассационную жалобу в Верховный суд. Нагадаю, Віктора Агєєва у серпні 2017-го взяли в полон українські військові в зоні АТО. Він підтвердив, що служить за контрактом у Збройних силах Російської Федерації.